Earth. Це люди чужі мене тримають. Чого в мене тільки не було? Хіба лиш потєчого молока ми бракло, а берше бегме нічого? А я не маю дітей. Перша дитинка була і останньою. Не маю рідні. Є, але такі бічні, дальні. Чоловік умер, бо слабий був. Та й поки була дуже, коровку порося держела, та й забав'єлася, кудалася, громадила. А я ні гона, ні коровку, нічого вже у світі. Пенсійку маю, йо, але не дуже велику, та й то добре мені. Треба добрих людей, аби хтось добув. Бо є, що старі скаржаться на свої діти, я вже знаю, як там я, що він таки не лідає. А є, що стариня скаржиться на свої діти, що вони гаркають там усякі на них, я вже знаю, як. Та й бідувала я так, що не гараздувала, усяке було, війна. Та я їла усякого ніякого, та й вижила. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу сітенькому! Дякую.